Армія Російської Федерації 31 липня завдала комбіновані ракетні удари по Миколаєву. Снаряди влучили в приватний будинок генерального директора сільськогосподарського підприємства «Нібулон» Олексія Вадатурського. Чоловік з дружиною померли на місці. Серед цивільного населення є втрати. Загинула літня пара, як вже стало відомо в інформаційному просторі, це подружжя Вадатурських. Ця втрата є дуже важкою для нашого міста. Це була дуже визначна людина, навіть, можна сказати, епохальна. Під час обстрілів уразили цивільну інфраструктуру міста, комунальне підприємство та приватні будинки. Про це повідомив прес-офіцер Миколаївської обласної військової адміністрації Дмитро Плетенчук. Сьогодні, 31 липня, вночі місто Миколаїв зазнало наймасовішого обстрілу з початку повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. Наносилися ракетні удари комбіновані як системою залпового вогню «Смерч», так і ракетами С-300. Перші вибухи пролунали близько 2 години ночі. Російські війська гатили по житловому кварталу у передмісті касетними боєприпасами. Внаслідок обстрілів постраждав будинок Ірини. Було година 40 ночі, і ми почули свист ракети, а потім взрив. Ми не знаходилися в будинку, все повилітало, летіли вікна, скло летіло на нас. Звісно, це було страшно. І куски землі, і штукатурка ввалювалася в будинку. В момент вибуху жінка з сином та батьком перебувала в будинку. Син і мій батько був. Батько був у себе в літній кухні, там теж він аж з кроваті впав. Я була на кроваті. А син стояв, то так воно як дало, що він аж впав, біля мене коло кроваті. Все розвалено, і потолки повалювалися, і бачите самі, той даху немає ніде. Все попадало, шифер, розвалило нам повністю сарай, курник, кусок кухні отвалилося, птицю повбивало. Пошкодження колосальні, взагалі не представляю, що ми будемо далі робити. Армія Російської Федерації продовжила обстрілювати цивільні об'єкти міста о 5-й ранку. Удари прийшлись по міській школі. Будівля зруйнована. Внаслідок вибухової хвилі пошкоджено і дошкільний навчальний заклад. В садочку в результаті вибухової хвилі повилітали вікна на першому поверсі, постраждала кухня, пральня, повилітали двері, поскручувала їх. Під час вибуху, це було десь о 5:30-6 ранку, був охоронець і він не пострадав. Ще 2 ракети влучили у готель. Будівля зазнала значних руйнувань. Були дуже масштабні руйнування, десь ближче до 5 ранку, 2 ракети. Точно ми не можемо сказати, які саме. Може це якась москальська переробка С-300, як завжди. Але 2 ракети впали там, де ви бачите котлован, там де він був, і трохи біля двору. Тобто готель майже повністю зруйновано. На місці був один охоронник, поранення він не отримав, тому що він був у підвальному приміщенні. Внаслідок обстрілів російськими військами міста пошкоджено 9 приватних та 4 багатоквартирних будинків, магазини, гуртожитки, навчальні заклади, гаражні та складські приміщення. За попередньою інформацією, внаслідок нічних обстрілів 2 людини загинуло, ще 3 отримали поранення. Про це повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Єлизавета Кротик, єдині новини на Суспільному, Миколаїв.